Розв'яжемо задачу. Запиши цифрами числа 538 мільйонів та 6 мільйонів 84 тисячі. Запишемо перше число 538 мільйонів. Число поділяється на групи, які називаються класами. Кожен клас має по три розряди. Отже, Число 538 мільйонів в класі мільйонів є 5 сотень, 3 десятки, 8 одиниць. 5 сотень 3 десятки, 8 одиниць. Наступний клас за класом мільйонів іде клас тисяч, там запишемо нулі. За тисячами йде клас одиниць. Також він має нулі. Ми записали число 538 мільйонів. Запишемо друге число. 6 мільйонів 84 тисячі. В класі мільйонів є в розряді одиниць 6. В класі тисяч. 84 тисячі. Отже, в розряді сотень 0, 8 і 4. В класі одиниць запишемо нулі. Ми записали число 6 мільйонів 84 тисячі. Задача розв'язана.